Проблема не в тому, що цей закон дефектний в частині норм матеріального або процесуального права. Проблема не в тому, що цей закон дозволить позбутися відповідальності за вкрадені мільярди чи сотні мільйонів нафтопродуктів Курченка. Проблема абсолютно не в тому, що ми разом з вами не отримаємо потужного інструменту для того, щоб повернути награбоване. Проблема в іншому. В нашій політиці є Народний фронт. І я офіційно хочу заявити, я думаю, цю позицію поділяють десятки мільйонів українців, що це партія грабіжників, це партія рейдерів. І ця партія, ця команда Яценюка після Майдану мала надзвичайні можливості наводити порядок в країні і повертати награбоване. Але вони займалися рейдерством і збагатилися, і провели надзвичайно багату кампанію і потрапили в парламент. Сьогодні проблема у тому, що робити з Народним фронтом. І я скажу, що ми прийняли на черговій політраді рішення соціал-демократичної партії, що ми кидаємо виклик цій політичній силі. Ми відготували позов до суду, і під цим позовом будемо збирати підписи по всій країні, у кожному районі, у кожному місті, у місті Києві. Мільйон, два, три, п'ять, десять мільйонів. Будемо проводити акції протесту. Ми будемо добиватися заборони Народного фронту як політичної сили. Заборони. І я переконаний, що ми тривалий час будемо боротися, йти до цього і переможемо, і їх заборонять як компартію.